Сьогодні проходить дуже важливий семінар. Він був ініційований представництвом ЮНЕСКО в Україні і профільними експертними організаціями, які сьогодні працюють в різних містах України саме з питань збереження культурної спадщини, матеріальної і нематеріальної під час воєнних злочинів, які кояться в Україні. І цей семінар важливий тому, що сьогодні зібралося близько 30 учасників з різних структур, які відповідають кожен на своєму фронті за певну ділянку дій під час екстрених ситуацій, під час руйнування саме об'єктів культурної спадщини. Так як Одеса стала єдиним комплексом об'єктом всесвітньої спадщини, тобто вся центральна частина міста є пам'ятником всесвітнього значення, то для нас важливо скоординувати всіх людей, які, по-перше, відповідають за певні участки, по-друге, власників саме об'єктів цієї музеї і будівлі, в яких розташовані просто житлові будинки, і офісні приміщення, і різні організації, так, щоб дії були скоординованими і синхронізованими всіх учасників цього процесу. Досвід атак на Одесу 20-23 липня і 14 серпня показав деякі прогалини в координації цих дій і не достатнє розуміння, що хто і коли має робити. Тому цей семінар, він, по-перше, дає нормативну базу міжнародних документацій, по-друге, дає алгоритми і методики, які вже напрацьовані іншими країнами, і, звісно, консолідує спільноту, тому такі семінари важливі. Я вдячний організаторам саме Офісу ЮНЕСКО в Україні за те, що вони ініціювали. І сьогодні тут присутні представники міської ради, обласної адміністрації, ДСНС, інших служб, які відповідають за ліквідацію наслідків. І також громадських організацій, які теж багато роблять для того, щоб і фіксувати наслідки і допомагати позбутися їх у майбутньому. Ми стикнулися не просто з руйнуванням, скажімо, якогось об'єкту культурної спадщини, чи декількох, які там знаходяться за межами міста, якийсь замок, можливо, чи фортеця. Ні, це у нас історичний центр, це місто, де живуть люди. І тому за руйнуваннями культурної спадщини у нас ми бачимо долі і життя, здоров'я простих одеситів, людей, які живуть в цьому історичному центрі. Тому нам складніше було вживати такі заходи, щоб і об'єкт зберегти, і як максимально захистити людей і потім людям допомогти. Тому я вважаю, що сьогодні ми повинні зробити так по-чесному розказати про ту роботу, яку ми вже провели, і порадитися з фахівцями, побачити свої якісь недоліки в нашій роботі, тому що якщо є проблема, для того, щоб її вирішити, ми повинні спочатку з'ясувати, які ж прояви цієї проблеми. Ми почали документування пошкоджень будинків вчених, потім дитячого садка, який розташований поряд собору, Спасо-Преображенського собору. І місія ЮНЕСКО помітила, що ці заходи, які ви проводите у надзвичайних ситуаціях, необхідно підсилити і дещо видозмінити. Ми намагатимемося вам допомогти зміцнити вашу спроможність реагування на ці ситуації і на відповідь цим загрозам, якщо вони будуть відбуватися у майбутньому. Я хочу сказати, що є багато представників різних зацікавлених організацій, і це є ключовим аспектом для досягнення успіху у
на питання втілення протоколу та захисту культурної спадщини, а також підготовки до майбутніх атак і до реагування на загрози. І я хочу, щоб ми в такому ж руслі продовжували з вами співпрацювати для того, щоб наша відповідь, наше реагування було більш ефективним.